7 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі за минулу добу 3 ворожі атаки. Окупанти били в напрямку Луганського і Кримського зі станкових і протитанкових гранатометів. А неподалік Талаківки накривали українські позиції ще й зі стрілецької зброї. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Втрат серед армійців немає. ОБСЄ зупинила свою спостережну місію на сході України після протесту поблизу штаб-квартири у контрольованому бойовиками Донецьку. Голова місії заявив, що зробили це з міркувань безпеки. Мовляв, протестувальники заблокували вхід до готелю, де базуються спостерігачі. Я нагадаю, минулого тижня українські армійці схопили чоловіка, який під приводом розмінування території вів розвідку поблизу Золотого. Пізніше виявилося, що це громадянин Росії Андрій Косяк. Він брав участь в обстрілі позицій Збройних сил. Окупанти вимагають його звільнення, мовляв, затриманий був членом СЦКК – Спільного центру контролю і координації. В Україні за минулу добу понад 11 тисяч заражень коронавірусом. Померли 219 людей, шпиталізували майже 5 тисяч хворих, одужало 3,5 тисячі. Найбільше нових випадків у суботу на Одещині і Харківщині. Повністю щеплені проти ковіду 6,5 мільйонів українців. У червоній зоні карантину вже 5 областей України – Херсонська, Донецька, Дніпропетровська, Одеська і Запорізька. Там під забороною робота кафе, ресторанів, кінотеатрів, театрів, ТРЦ і непродовольчих ринків. Скасовані масові заходи. Обмежень можна уникнути лише за умови 100% вакцинації персоналу і відвідувачів. Посилений карантин від сьогодні і у Львові. Школярів відправили на двотижневі канікули, а усім закладам дозволили працювати лише за умови імунізації персоналу або ж негативного ПЛР-тесту. Львівські театри, філармонія, органи зали і галереї працюватимуть тільки для відвідувачів із сертифікатом вакцинації або негативним ПЛР-тестом. Вакцинуватися не лише проти ковіду, а й проти грипу закликають медики. Той нікуди, кажуть, не подівся, і якщо торік грип стримали локдауни, то цьогоріч українцям загрожують щонайменше 4 штами. Але щеплюватися люди не квапляться. Як відрізнити ковід від грипу і чи можна одночасно вакцинуватися від обох? Про це далі. Кількість пацієнтів, які мають грип А, потихеньку нарощується. Що півтора року майже все населення було в ізоляції. Торік і зовсім обійшлося без сезонної епідемії грипу. А цієї зими маємо всі шанси надолужити втрачене. У Всесвітній організації охорони здоров'я спрогнозували, що на території України циркулюватимуть 4 штами грипу. Вікторія, Камбоджа – типу А, Вашингтон та Пхукет – типу Б. Перші два – найагресивніші. Із важким перебігом і можуть викликати енцефаліт. У групі ризику – діти до 5 років, вагітні, люди літнього віку та ті, хто мають хронічні захворювання. Знайомі мені переболіли грипом, дуже тяжкій формі. Ну, а стосовно менше вакцинації проти грипу, чи колись вакцинувалися, щепилися? Ні, проти грипу ні. Відрізнити грип від ковіду доволі складно, кажуть медики. Бо ті мають схожу симптоматику – лихоманка, інтоксикація, слабкість у м'язах, кашель і головний біль. Та їх не треба плутати. Збудники інфекції різні, тож занедужати ними можна одночасно. Ми можемо лікувати грип, у нас є препарати, які специфічно впливають на перебіг грипу. Але краще всього, звичайно, мати щеплення. Ми можемо вакцину проти грипу вводити в один день із будь-яким інтервалом з вакцинами проти COVID-19. Щороку щеплення проти грипу роблять близько 20 мільйонам німців. Цієї осені уряд закупив вакцину з запасом – приблизно 30 мільйонів доз. Адже інфекціоністи попереджають – нині, коли країна послаблює карантинні обмеження, кількість хворих на грип може істотно зрости. Минулий рік був особливим. Завдяки маскам, дотриманню соціальної дистанції, люди майже не хворіли на грип. Якщо люди хворітимуть і на коронавірус, і на грип, це буде великим навантаженням на нашу медичну систему. І, звісно, загрожуватиме іншим пацієнтам, яким теж потрібні медики та лікарняні місця. Вакцинуватися проти грипу лікарі радять до середини листопада. В Україні є понад 1 000 000 доз вакцини проти цієї недуги. Щеплення переважно платне. У приватних клініках за укол беруть від 700 до 1000 гривень. Ярина Марків, Тетяна Логунова, Володимир Самчук, телеканал «Інтер». День донорства і трансплантації органів напередодні відзначав світ. Трансплантації в Україні стали доступнішими, відколи запрацював закон про пересаджування органів від неродинного донора. Та чи легко їх отримати? І з якими проблемами стикаються пацієнти, знає Олена Логінова.
Це Лада та Валентина. Вони пацієнтки інституту Шалімова. І їм неймовірно пощастило. Обидві вони отримали нові нирки. А шанс на повноцінне життя жінкам подарували родичі посмертного донора. Дали згоду на пересадку органів. Це мій другий день народження. Чувствую себе зараз добре. Я знаю, що багато людей дуже довго чекають цього. І для них це дуже важливо. А нам так повезло. Інститут Шалімова вже другий рік бере участь в пілотному проєкті з трансплантації. З початку року в медзакладі провели 34 пересадки нирок, 19 печінки та 2 серця. І ця цифра майже вдвічі більша, ніж минулоріч. Всі операції фінансуються з держбюджету. Є можливість пересаджувати серце, печень, почки, легкі, поджелудочну залізу. Два роки назад це взагалі стояло, і до того моменту, поки не був прийнятий закон. Пересадку органів в Україні розблокував закон про трансплантацію, ухвалений депутатами у 2019-му. Операції стали проводити у провідних інститутах та лікарнях. Потребуючих нових органів щороку близько 5 тисяч українців. Та через брак донорів покривається лише 15% від потреби. Поки що регіональні центри, вони в більшості своїй не готові до процедури постановки смерті мозку. Не готові до організації заборів органів після цієї постановки. Це юридичні аспекти, включаються аспекти психологічні, потрібна розмова з родичами. Це дуже непростий етап. Суспільство ще не готове. Тобто в більшості випадків потенційного донування родичі згоди не дають. В листі очікування інституту на нові органи зараз понад 1000 пацієнтів. Усі ці люди чекають на нирки, серце, печінку і вірять, що доля їм цей шанс подарує. Олена Логінова, Володимир Самченко, телеканал «Інтер». Затримали через 5 років. Українські спецслужби викрили банду озброєних нападників на інкасаторів. 2016-го вони скоїли серію злочинів у Запоріжжі. Чоловіків було 7, 2 застрелили під час одного з пограбувань. І ще 2 затримали згодом, а решта весь цей час переховувалися. Де саме і як на них вийшли спецслужби, розкаже Анна Камінєва. Ці кадри відзняті у липні 2016 року. Тоді на Маріупольській трасі невідомі в камуфляжі розстріляли інкасаторський автомобіль. Силовики знали про підготовку нападу. Між нападниками і правоохоронцями виникла перестрілка. Там пройшов бой, настоящий бой з применением оружия і з тої, і з другої сторони. Со сторони правоохоронних органів ніяких жертв нет. 4 здорових хлопці, одягнуті в військову польову спецназівську, хорошу форму добротну, вийшли прямо перед автомобілем. Інкасаторська машина змушена була зупинитись. Після цього вони спробували відкрити цей автомобіль, здійснили постріл в скло. Оскільки автомобіль броньований, скло втримало кулю і не пробило її. Треба віддати належне, інкасатори не розгубилися, врубили задній хід і почали відхід. Всього, за даними СБУ, в банді було 7 членів. 2 загинули у 2016-му, ще 2 затримали пізніше. Решта – 3. Усі ці 5 років переховувалися в Донецькій області та продовжували грабувати. Вони використовували документи прикриття. Зокрема, на імена загиблих бійців та військовослужбовців, які звільнилися зі служби. В ході силової спецоперації СБУ зловмисників затримали. Наразі щодо них обирається міра запобіжного заходу та проводяться дії, щоб притягнути до відповідальності усіх осіб, причетних до їх протиправної діяльності. Учасники банди були добре озброєні. Під час обшуків у них виявили вогнепальну зброю та ручні гранати. Анна Каменєва, телеканал «Інтер». В Італії правоохоронці проводили рейд на фермі, де вирощували канабіс, виявили схованку із замороженими тушками сонь. Це гризуни, схожі на білок. За словами захисників природи, запечених сонь полюбляють подавати на бенкетах, організованих мафіозним кланом 'Ндрангета у Калабрії. Браконьєри спеціально виловлюють тваринок у місцевому національному парку. Усе знайдене конфіскували, затримали 3 людей. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.